Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Одеси Олена Колоденко. Олена, вітаю вас. Доброго дня. І сьогодні ми продовжуємо розбиратися про те, яким чином триває медична реформа і взагалі як змінюються деякі поняття, які нам були звичні. Наприклад, щодо диспансеризації. Тобто раніше у старій системі це було дуже важливо. Частина щодо догляду за здоров'ям. Яка зараз її доля? Медична реформа триває, і для того, щоб вступити в медичну реформу кожному нашому пацієнту, треба підписати декларацію сімейним лікарям. Якщо пацієнт підписує декларацію сімейним лікарям, то це дає змогу отримати безкоштовно нагляд сімейного лікаря, загальний аналіз крові, сечі, кров на холестерин, швидкі тести на ВІЧ, на гепатити, на трапанін. Отримати у будь-який час по необхідності медичну довідку і, звичайно, турботу про свій стан здоров'я та стан здоров'я своєї сім'ї. Але щодо подальшої допомоги, тобто от люди, які мають якісь хронічні захворювання, вони раніше також мали бути наглядатися у диспансерах. Тобто вони були на диспансерному обліку та повинні були проходити якимось періодом огляди. Що зараз? Коли ми зараз кажемо, що от раніше було так гарно, раніше була диспансеризація, то я хочу сказати, що це не зовсім добре було, тому що раніше, якщо ми виявляли захворювання, то ми вже наглядали за цим пацієнтом і за стан його хвороби. Зараз, коли ми говоримо про нову систему, ми говоримо про систему громадського здоров'я, і дуже важливо не допустити до того, щоб ця хвороба розвилася. Це система профілактики. Це перш за все система профілактики. Якщо ми знаємо, що в цієї родині є в анамнезі якась хвороба, хронічна хвороба, наприклад, цукровий діабет, або гіпертонічна хвороба, або які ще вади, то завдання сімейного лікаря, перш за все, зробити таким чином, що ця хвороба не розвинулась у інших членів родини. А лікар яким чином зацікавлен у цьому? Тобто є якісь фінансові важелі, які якось спонукають лікаря за цим турбуватись про те, щоб не розвинулось захворювання? Чим більше у лікаря пацієнтів, тим вище його заробітна плата. Але це не залежить від стану здоров'я цих пацієнтів. Якщо я можу сказати про свій центр, у нас є така система оплати праці з урахуванням якості надання медичної допомоги. Ця якість вимірювання вимірюється таким чином. Скільки пацієнтів отримали вакцинацію? Скільки було заплановано? Скільки пацієнтів отримали вакцинацію? Скільки було виявлено пацієнтам, наприклад, з туберкульозом або з ВІЛ-інфекцією. Це бонуси для сімейного лікаря. Якщо ми будемо говорити про ВІЛ-інфекцію, то є городська програма, міська програма, яка стимулює лікарів для того, щоб виявляти. Тобто лікарі зацікавлені в тому, щоб гарно обстежити пацієнта, та якщо є щось, щоб виявити це як можна скоріше. І не тільки виявити, а якщо ми говоримо про такі особи тяжкі інфекційні хвороби, ми маємо виявити, ми маємо скерувати пацієнта до спеціалізованого закладу, і далі пацієнт має повернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар буде спостерігати все життя за цим пацієнтом. Ну, все ж таки, тобто, допомогу від фахівців, лікарів-фахівців, там, вже в спеціалізованому закладі, вона зараз є. Вона є, і сімейний лікар
знає, в яких випадках потрібна додаткова консультація вузького спеціаліста. І ми намагаємося співпрацювати з цими лікарями для комфорту пацієнта, для того, щоб ми не посилали кудись на консультацію, а для того, щоб ми знали, що пацієнт пішов у спеціалізований заклад, і потім він повертається з схемою лікування, і далі сімейний лікар вже наглядає, спостерігає за цим пацієнтом. А ось ви казали про сімейний, скажімо так, анамнез. А зараз все ж таки є дитячі поліклініки, є дорослі поліклініки, і відповідно є дитячі сімейні лікарі, але мені здається, ну, його важко. Це педіатр, його важко назвати сімейним лікарем, бо все ж таки це педіатр. Це педіатр. Так. І яким чином ось це розподілення все ж таки корелює з тим, що має бути сімейний лікар, який наглядає усю сім'ю? Коли ми переходимо з однієї системи до нової системи, то, звичайно, можуть бути якісь негаразди. І тобто це в нашому місці, це перехідний період, і в нашому місці наша міська влада, наш міський департамент дуже, на мою думку, розумно поступив, коли залишив дитячі поліклініки і педіатри мають змогу спостерігати за своїми діточками, і дитячі поліклініки заключили договір з Національною службою здоров'я і отримують фінансування за новою системою. Ну, все ж таки, мені здається, що саме у галузі медичної освіти, тобто цей дитячий напрямок, це окремий напрямок, тобто є педіатр, дитячий лікар, є дитячий офтальмолог, дитячий ендокринолог, тобто дитячий організм, він все ж таки потребує іншого фаху? Звичайно. Чи все ж таки? Звичайно. Є деякі відмінності між пацієнтами дитячого віку та дорослими. Але якщо ми говоримо про сімейну медицину, то вона більш ширша. Якщо вузькі спеціалісти і педіатр в тому разі – це ті фахівці, які мають розглядати дуже вузько якусь хворобу, то сімейний лікар, він дивиться ширше. Він має знати і сімейний анамнез, він має попереджати захворювання. І це дуже важливо. Він має стежкувати за кожним кроком, якщо це маленька дитина, і спостерігати за розвитком дитини. Він має робити вакцинацію за календарем щеплення. Це не тільки робота педіатра, але й сімейного лікаря. І у всьому світі сімейні лікарі, вони роблять це. І ми маємо робити. То ми до цього плинемо. Ми вже робимо це. Дійсно, так. Щодо щеплення, ви казали, дійсно, ми зараз не беремо до уваги дійсно дитяче щеплення, є календар, а ось щодо дорослих. Мені здається, що саме зараз дорослі, вони не охоплені щепленням. На жаль. Ось ми маємо наслідки, це зростання захворювання на кір саме серед дорослих. Які взагалі щеплення має бути у нас у дорослої дитини, у дорослої людини? Ревакцинація у дорослому віці робиться від дифтерії, від паравця кожні 10 років. Якщо доросла людина не була щеплена від кору, то, звичайно, це потрібно зробити. І це, я так розумію, це також турбота сімейного лікаря. Так. Досліджувати, чи є. А взагалі, якщо ось до вас приходить людина, в неї десь була картка невідомо де, вона не пам'ятає, чи вона робила якісь щеплення, коли вона робила, може вона робила їх ще в школі. Зараз дуже просто це виявити. Треба піти до лабораторії, здати тест на антитіла до будь-якої інфекції, виявити, чи є захист від цієї хвороби або немає. Це також стосується і правця, бо це та хвороба, це те щеплення, яке ми робимо при будь-якій травмі. Якщо доросла людина не пам'ятає, що за останні 10 років вона була щеплена,
то краще це зробити заздалегідь. Гірше не буде. Гірше не буде. Давайте нагадаємо все ж таки про правець, бо мені здається, ну, щодо кіру та дифтерії, ну, це відомо, але кір зараз є, дифтерії начебто немає. Про правця... А ось правець – це завжди захворювання, яке завжди існує. На жаль. Воно завжди існує, і лікування правцю, якщо була травма якась, то потрібно негайно вводити антиправцеву сиворотку. І, це на не жаль, вакцина, це окремий сиворотка, препарат. Це не вакцина, це сиворотка. Угу. І, на жаль, не завжди вона може бути в аптеках або в медичному закладі, тому що були деякі проблеми з постачанням цієї сиворотки. І ну, це дуже, дуже нервовий стан для кожного пацієнта. Тобто краще зробити щеплення. Щеплення це робиться саме через сімейного лікаря, так? Так. А ось у разі травми треба... Треба вводити сиворотку, яка не завжди може бути в медичному закладі. А за цим також треба звертатись до сімейного лікаря, чи це система травмпунктів? Це система травмпунктів. Вони... Невідкладна система при травмах – це травмпункти. Угу. А ще один напрямок саме у літніх, мені здається, ну це не захворювання, але все ж таки, це комахи, різні комахи, це можуть бути оси, бджоли та щось інше. І люди, які страждають на алергію, мені здається, вони більш за все страждають саме від таких комах. Що має робити сімейний лікар, щоб не довести? Ну, це дійсно дуже, це життєво небезпечно. Так? Якщо людина знає, що в неї є алергічна реакція на будь-що, то, звичайно, заздалегідь треба проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем і для того, щоб завжди у цієї людини була аптечка в кармані. В кишені, як ми кажемо. Ну, саме так, бо є і павуки, якісь елементарні медикаменти, які можуть прибрати симптоми, алергічні симптоми. Але якщо виникає гостра ситуація, то, звичайно, треба викликати екстрену медичну допомогу, тобто або телефонувати своєму сімейному лікарю. А взагалі, ну, якщо немає сімейного лікаря, у таких випадках швидка допомога, чи є це невідкладним якщо, випадком. Якщо ситуація опасна для має загрозу для життя пацієнта, то, звичайно, це екстрена медична допомога. Угу. Якщо немає такої екстреного випадку, то тоді краще телефонувати до свого сімейного доктора. Угу. Але все ж таки служба 103, вона має прийняти такий виклик, звичайно. Так? І вона вже вирішує, чи... І вона вирішує, і якщо вона скаже, що це не екстрений випадок, вона скерує до сімейного лікаря. Ну, але все ж таки, ну, це здається... Екстрена медична допомога в місті Одесі працює. Да, і так. Як кажуть пацієнти, дуже гарно працює останні роки. Угу. Ну, і все ж таки дуже важливо, що саме у таких випадках якихось укусів, якихось комах, якихось там змій чи ще щось, от все ж таки, ну, треба знати, що невідкладна допомога, вона існує, і з нею треба негайно... Зараз у нас у місті Одесі створено систему невідкладної медичної допомоги. Ми є першим містом, де ця система створена. І вона включає в штат спеціалістів, які працюють і з сімейними лікарями, і ми спостерігаємо за усіми нашими горожанами. Містянами. Дякую вам. Наступного разу саме будемо розповідати про те, що саме є невідкладним випадком, з якими саме випадками треба звертатися тільки до сімейного лікаря, і що далі. Дякую, що прийшли до нас до студії. Дякую. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор Центру первинної медико-санітарної допомоги № 3 міста Одеси Олена Колоденко.